Для всіх, хто полюбляє котиків та яскраві блокноти. Для всіх, кому важливі якість, простота та компактність. Optima Pets Fashion формату А5 – це чудовий варіант на випадок, коли потрібно, щоб блокнот завжди був під рукою. 15 см у ширину, 20 у висоту. Бічна ПВХ-спіраль, пластикова обкладинка. Всередині 80 аркушів у клітинку, без дат, якихось фраз та сторінок для заповнення. Лише простір для запису ваших думок чи іншої важливої інформації.